перше слово, що вам заграв голосом, заспівав кобзарські речі, я запрошу зараз, це у нас Іван Іванович, співець харківський, він вже не один десяток років вважається в Харкові, він кобзар без інструменту, хоч він має інструмент, потрошку вчиться, але його більш напрямок це... Це спів саме без інструменту. І Іван Іванович, він долучився до кобзарства ще давно. Він знає багато всяких кобзарських знань. Сам складає деякі мелодії, пісні. От, знає він багато і давніх творів. От, і деякий час, коли був молодший, ходив, кобзарював на дворі теж. От, ну і багато чому і нас навчив, він теж братчик нашого харківського кобзарського цеху. Кобзарських... Так, член братства і братчик кобзарського цеху. В кобзарських цехах є лірники, кобзарі, вандуристи, а також співці без інструменту. І називаються стихівничі. Ось Іван Іванович, наш харківський стихівничий. Запрошую, Іван Іванович, заграйте нам голосом, заспівайте. Рися Українка в свій час організовувала спеціальну екскурсію за свої кошти, купували апаратуру для того, щоб записати спів дяді Кобзарі, тому що вони, що ви знали, що Кобзарі ж не вічні і хотіли їх полоти за ці спати. І ці бабики, для яких вони записували ці спів Кобзарі, зокрема нашого харківського знака Гончаренка. Зараз зберігаються у Львівському історичному музеї. Леся Українка була у нас у Харкові. І наша просвіта харківська видала книжку «Харківська весна Лесі України», де є цей розділ. І повинна сказати, що коли до нашого кобзаря Мартиновича, коли він був вже дуже хворий, приїздили провідувати мати Лесі України разом із Юрієм Лисицьким. І от декілька примітників із цієї книжки я передаю ведучому, а ви подаруйте всім вашим учасникам. Добрий вечір, добрий вечір, любесенькі мої. І слава Україні! Слава нації! А зараз я вам заспіваю моя пісня-балада «Гомоніла Україна». Гомоніла Україна, Україна не спала, за світ встали козаченьки, їх дівчина провела. За світ встали козаченьки, їх дівчина провела. Ой, куди ж ви, козаченьки, ой, куди ви йдете? Ой, коли ж ви, козаченьки, додому повернете? Ой, коли ж ви, козаченьки, додому повернете? Йдемо ми, дівчата,
чиновнику, ідемо ми на війну, а повернемось додому, як поб'ємо сатану, а повернемось додому, як поб'ємо сатану. Гомоніла Україна, гомоніла Україна, Україна не спала, засвітали козаченьки, їх дівчина провела. А тепер я вам проспіваю про владні куплети. Ну, про владні, я вам по секрету скажу, про владні в лапках. Ой, ти, владо наша рідная, до чого ж ти довела? У мене штани порвалися, ех, такі діла. У мене штани порвалися, ех, такі діла. Тепер мені штани нові, потрібно купить. Але ж ті прокляті грошики ніде заробить. Але ж ті прокляті грошики ніде заробить. Ой, поїду я до Києва прямо без штанів. Може, втраплю до Зеленського, що скаже мені? Може, дасть він мені грошиків, я штани куплю. Ех, тоді ж я владу рідную кріпко полюблю. Ех, тоді ж, може, дасть він мені грошиків, я штани куплю. Ех, тоді ж я владу рідную кріпко полюблю. Ех, тоді ж я владу рідную кріпко полюблю. Гей, гей!